Сьогодні такий гарний вечір, тільки що закінчився благодійний концерт. До речі, сьогодні Херсон звільнено. Ми вітаємо всіх українців, всіх жителів Херсонщини. Це дійсно дуже класна подія. Слава Україні! Героям слава! І зараз, поки Херсон святкує визволення, ми святкували тут у п'ятниці, слухали концерт, виступ дітей. Чудове свято. Вчилось наше покоління, підростає дуже талановито. Які талановиті! Дуже вдячна за запрошення, за концерт. Прекрасний час провели. Не зривай ромашку, не топчи травичку. В зелені діброва, в китицях калина. Глянь, яка чудова наша Україна. Подарунок долі, назад не буде вороття. Допоки ще пульсують скроні, цінуємо кожну мить життя. Сьогодні, коли одним зривом знищують зразу дуже багатьох, розумієш, наскільки дійсно треба цінувати кожну мить, кожну посмішку, кожне слово, кожне спілкування, кожну мить. Поки мерехтіти.